Усім привіт на моєму каналі! Тут я роблю сучасне мистецтво зрозумілим та цікавим для кожного. Якщо ви не знаєте, як можна продати звичайний банан за 120 тисяч доларів, або ж не уявляєте, як унітаз, який використовується в галереї за прямим призначенням, може стати предметом мистецтва, то вам треба обов'язково додивитися це відео до кінця, поставити під ним вподобайку та підписатися на мій канал. Герой цього ролику Мауріціо Кателан буде дуже гарячим. Мауріціо Кателан народився 1960 року в Італії. Його батьки – водій вантажівки та покоївка, а його сестра розповідала, що завжди соромилася свого брата, особливо коли він сказав, що хоче стати художником. В розумінні його рідних таке бажання звучало як намір бути неробою. Мауріціо Кателан мав складний характер і він систематично вплутувався в різні неприємності. Майбутній художник не любив школу, погано вчився, а в підлітковому віці був міністрантом в церкві. Вже тоді він заявив про свої творчі амбіції, підмальовуючи вуса для статуй святих. За такі витівки його, звісно, що виключили з парафії. Мауріціо Кателан, як і герой нашого попереднього відео Ів Кляйн, не мають традиційної художньої освіти. Вони пізнавали світ мистецтва самостійно. З цієї причини Мауріціо Кателан віддає перевагу, щоб його називали не художником, а працівником мистецтва. Він, як і багато інших митців, які згодом стали досить впливовими в світі мистецтва, починав свій шлях із роботи кухарем, охоронцем, садівником, донором сперми і навіть розробляв дизайн для меблів для своєї власної квартири. Ймовірно, відсутність традиційної художньої освіти вплинула на нього, і на початку творчої кар'єри Мауріціо Кателан боявся, що його творча діяльність не отримає належного визнання. Звісно, що це залишило відбиток на його роботах. 1989 року, під час його першої виставки, Мауріціо Кателан черговий раз засумнівався в своїх творчих здібностях. Він повісив на двері галереї табличку «Скоро повернувся», зачинив галерею і пішов. А 92-го року він вдався до нової витівки. Під час своєї чергової виставки він пов'язав багато простирадл між собою, викинув їх із вікна і таким чином зробив ефект втечі. Його в приміщенні вже не було. Мауріціо Кателан виділявся у всьому. Якось на Венеційській бієнале він вдався до нової витівки. Тоді він здав в оренду свій павільйон рекламній агенції, яка розмістила там рекламний щит парфюмів Ск'япареллі. А 96-го року він взагалі втратив зв'язок з реальністю і викрав у сусідній галереї роботи зовсім іншого художника і видав їх за свої. 1999 року Мауріціо Кателан організував власну 6-ту Карибську бієнале, на яку запросив кураторів та художників. Ніякого мистецтва на бієнале представлено не було. Мета заходу полягала в тому, щоб всі гості класно провели час і розслабилися. А в підсумку був випущений спеціальний глянцевий журнал, в якому опубліковано світлини та відгуки гостей такого заходу. 2001 року Мауріціо Кателан представив скандальну роботу «Хім». Це скульптура хлопчика, який молиться на колінах, але є шокуюча деталь – голова Адольфа Гітлера. Художник хотів, щоб глядач поставив перед собою питання: якби фюрер покаявся, чи міг би Всевишній його пробачити? Мауріціо Кателан описував цю роботу наступним чином. Гітлер – це чистий жах, це образ страшного болю, боляче навіть вимовляти це ім'я. І в той же час це ім'я захопило мою пам'ять, воно живе у моїй голові, навіть якщо воно табуйовано. Гітлер всюди, як бродячий привид історії. Втім, не всі оцінили такий жест художника. Представники центру Симона Візенталя, однієї з найбільших у світі єврейських правозахисних організацій, визнали роботу «Хім» жорстокою провокацією, яка ображає пам'ять євреїв. 2016 року один із екземплярів пішов з молотка на аукціоні Крістіс за 17 мільйонів доларів. Робота Лянона Ора, або ж «Дев'ята година» 1999 року. Це воскова фігура папи римського Іоанна Павла II, натуральну величину, яку придавлює метеорит. Назва роботи має відсилати до євангелійського опису смерті Христа, яка сталася близько 9-ї години. Зараз ця робота у колекції мільярдера та власника аукціонного будинку Крістіс Франсуа Піно. Скульптура «Лав» 2001 року. Назва роботи розшифровується як «Свобода, ненависть, помста та вічність». Це 11-метрова робота з білого мармуру із зображенням руки в пікантному положенні. Акцент – на випрямлений 4-метровий середній палець. Решта пальців спиляна. Скульптура «Лав» розміщена на площі Афарі в Мілані перед будівлею фондової біржі. Поява на площі такої скульптури викликала багато суперечок, оскільки не всі коректно зрозуміли посил цієї скульптури. Люди по-різному трактували її сенс. Хто
Хтось думав, що витягнутий середній палець – це своєрідне звернення художника до ганебного фашистського минулого Італії. Інші вважали, що цей жест спрямований до фінансистів, які допустили економічну кризу 2008 року. 2012 року Мауріціо Кателан заявляє про завершення своєї творчої кар'єри, мовляв, щоб уникнути самоповторів. І треба зазначити, зробив він це досить ефектно. Під час ретроспективної виставки, коли він вивісив 128 своїх робіт. Тоді ж вийшла промокампанія. На знімку Мауріціо Кателан тримав надгробний камінь з пророчим написом «The End». Втім, навіть протягом 5-річної паузи художник не сидів, склавши руки, і продовжував свою діяльність, щоправда, в дещо іншому руслі. Він представив публіці новий проект – журнал Tiled Paper, який він запустив разом із фотографом П'єр Паоло Феррарі. Це було колекційне видання з акцентом на візуальну частину, яку складали сюрреалістичні знімки. На сьогодні це онлайн-видання, а на офіційному сайті можна придбати мерч. Так звана творча пауза Мауріціо Кателана тривала недовго. Художник заявив, що бездіяльність виявилася для нього ще більшою тортурою, ніж праця, і 2016 року він повернувся до мистецтва. Перше, що він продемонстрував публіці після перерви, це золотий унітаз. Відома робота «Америка» – це унітаз, виготовлений із золота 750-ї проби. Він був встановлений у вбиральні музею Соломона Гуггенхайма з 2016 по 2017 роки. І ви лише уявіть, золотим унітазом міг скористатися кожен охочий, і для цього йому виділялося 5 хвилин. За часом спостерігав охоронець, а кожні 20 хвилин спеціальний технічний працівник робив гігієну такому предмету мистецтва і спеціальним засобом, який не псував золота. У вересні 2019 року унітаз виставлявся в Бленгемському палаці у Великій Британії, звідки був вкрадений. Через місяць поліція затримала підозрюваних – жінку та 2 чоловіків середніх років. Це справжня загадка, як їм вдалося непомітно винести такий досить габаритний 100-кілограмовий предмет. Унітаз оцінюється в $2,6 мільйони, за деякими оцінками в $4 мільйони. А в листопаді 2019 року художник став обличчям реклами для компанії, яка займається страхуванням предметів мистецтва. На рекламному плакаті зображений голий, веселий Мауріціо Кателан, який прикривається лише золотим унітазом, який викрали за 2 місяці до цього. До речі, на моєму каналі вже є відео про цю та інші крадіжки в світі мистецтва. Це дуже цікавий відеоролик. Рекомендую глянути посилання, я закріплю в описі до цього відео. У грудні 2019 року на Арт Базель Майамі Мауріціо Кателан шокував публіку новим сенсаційним предметом мистецтва. Мова йде про комедіанта. Робота складалася з банана, якого художник прикріпив скотчем до стіни. Такий предмет мистецтва, звісно, що мав сертифікат автентичності. Комедіант був створений в 3 примірниках. 2 із них були куплені відразу на виставці за $120 тисяч. Було дуже багато бажаючих придбати 3-й екземпляр. Серед бажаючих був навіть Дем'ян Герст. Втім, в комедіанті стався музею Соломона Гуггенхайма. Справжній перформанс відбувся, коли після продажу одного із комедіантів колекціонер та художник Девід Датуна прямо на виставці з'їв банани з твору Мауріціо Кателана. Девід Датуна назвав цей перформанс «голодний художник», але при цьому він зауважив, що він дуже поважає Мауріціо Кателана і обожнює всю його творчість. Ну а банан відразу ж замінили на новий. Комедіант відсилає до революційного пісуару Марселя Дюшана. На моєму каналі вже є відео, в якому я більш детально розповідаю про дадаїзм, про фонтан Марселя Дюшана. Посилання буде в описі під цим відео. Мауріціо Кателан і раніше використовував скотч у своїй творчості. Мова йде про роботу Perfect Day 1999 року. Тоді художник прикріпив арт-дилера Массімо де Карло до стіни художньої галереї. Мистецтво і мода часто йдуть поруч один з одним. Художники беруть участь у різноманітних колабораціях із модними брендами, а фешн-дизайнери надихаються творчістю успішних художників. Мауріціо Кателан теж причетний до світу моди. 2013 року французький бренд одягу Кензо представив рекламну кампанію осінньо-зимової колекції. Концепцію розробляв Мауріціо Кателан разом із своїм товаришем та співзасновником Tiled Paper П'єр Паоло Феррарі. Цільова аудиторія Кензо побачила досить стильні сюрреалістичні кадри, які вдало підкреслювали естетику бренду, яку обожнюють покупці Кензо. А 2017 року Мауріціо Кателан виступив у ролі моделі для рекламної кампанії взуттєвого бренду Сантоні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вподобайка, коментар і обов'язково поставте дзвіночок, тому що я знаю, YouTube часто приховує мої відео від вас. Це я бачу по кількості показів, скільки разів він пропонує вам мої відеоролики. Тому, будь ласка, залишайтесь зі мною, поставте дзвіночок, підпишіться на канал, вподобайка, коментар. Дякую вам за всю вашу активність на моєму каналі.